В Нацполиции просят вашей поддержки в парламенте, чтобы был принят законопроект о наказании педофилов в связи со случаями изнасилования малолетних. Вы этот законопроект полгода назад передали в Верховную Раду. Предлагаете создание публичного реестра педофилов, да, и принудительную химическую кастрацию. Да. Вот под последнее. Еще же и деньги нужны, но вы в пояснительной записке говорите, что на это не нужно дополнительных средств из госбюджета. Как это? Ведь препараты за что-то ж надо покупать. Для того, чтобы захистити наших дітей українських, щоб ці збочинці не гвалтували дівчаток і хлопчиків по підворотнях, я готовий любі гроші заплатити. І я відріжу любому будь-яке причинне місце, той, хто нападає на малолітніх дітей. У Польщі зараз створили, оприлюднили реєстр педофілів. У нас є реєстр неплатників податків, у нас є реєстр боржників. Чому ми не можемо зробити реєстр педофілів? Щоб кожен знав, де хто нападає на малолітніх тот. Щодо хімічної кастрації, в Казахстані прийняли такий закон. І педофіл, який потрапляє, роблять хімічну кастрацію. Кстати, об этом сьогодні почитала. Там написано, що хімічна кастрація не панацея, а рецидив там случається. Слухайте, не поможе хімічна кастрація, відріжемо яйця. Але не дозволимо нападати на наших дітей. В общем, і гвалтувати. Радикально настроєні.